черга на паркінг. Капець просто. Коротше, ми стоїмо в черзі, і насправді цей пакет рухається набагато швидше, ніж ми. Отак от. Господи, помилуй, за що я погодилась? Це ж просто капець. Я чесно не знаю, на що я на це погодилась. Мені реально стрьомно, вже піт проступає на голові. Так, да? Угу. Давай, ой, хорош. Ой, молодец. Вот так. Ще плюсом те, що в будь-якому закладі ви прийдете і вам просто безплатненько запропонують водичку. А ще, мало того, що ми замовили блюдо, нам принесли ще й компліменти.